вечір. Ви дивитесь програму «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. Як завжди, нашу програму відкриє традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 13 березня. 7 мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше 200 тисяч. На засіданні колегії облдержадміністрація в понеділок намагалася знайти кошти, яких не вистачає. Адже сума, закладена державою, в 40 разів менша від потреби. Не покриє витрати субвенція з державного бюджету – 1,2 мільйони гривень. Вівторок, 14 березня. Жителі Новобогданівки Миколаївського району організували мітинг протесту в центрі Миколаєва. З самого ранку жителі сіл Новобогданівка та Рацат вийшли на акцію протесту проти фірми-перевізника «Оріон Авто». Вимагають знизити тарифи на проїзд в громадському транспорті. Валерій Буркун запевняв, що вартість проїзду 18 гривень обґрунтована і ринкова, виходячи з тарифу 67 копійок за кілометр. А сьогоднішнє рішення – все ж знизити вартість проїзду до 13 та 10 гривень, він пояснив низькою купівельною спроможністю населення. 14 березня в Україні вперше відзначали День добровольця. Зранку мирною ходою миколаївські добровольці рушили центральними вулицями Миколаєва. Близько 200 чоловік з різних батальйонів почали рух колони від пам'ятника Тарасу Шевченку і завершили його біля меморіального комплексу Герой Мальшанця. Нині в області 243 добровольця. На сході Миколаївщина втратила 5. До Дня добровольця по всій Україні відбувся цікавий флешмоб. На вулицях та майданах грали військові оркестри. У Миколаєві сценою став майдан перед залізничним вокзалом. Після тривалих репетицій на площі грав зведений оркестр морпіхів і десантників 79-ки. Середа, 15 березня. 4 мільярди 405 мільйонів 100 тисяч гривень – такий дохід обласного бюджету за 2016 рік. Посадовці публічно звітували перед громадою про надходження. До дохідної частини обласного бюджету у 2016 році надійшло податків і зборів майже 613 мільйонів гривень. Кошти були розподілені наступним чином: до загального фонду – 591 мільйон 600 тисяч гривень, а до спеціального – 21 мільйон 300 тисяч гривень. У Миколаївській, Хмельницькій і Чернігівській областях завершився проект підсилення новообраних жінок, депутаток міського, обласного, районного рівня шляхом просвітницької діяльності і обміном досвіду. У конференц-залі обласної державної адміністрації справжній дівоч вечір. Зо два десятки жінок, переважна більшість яких депутати, підбивали підсумки проекту. Студенти коледжів з усієї Миколаївщини з'ясовували, хто краще знає українську та англійську мови. Філологічна олімпіада відбулася в стінах Миколаївського будівельного коледжу. Понад 100 студентів вищих навчальних закладів першого і другого рівнів акредитації брали участь. Хвилювання немає, адже досвід участі в таких мовних змаганнях мали. Четвер, 16 березня. Відкритий круглий стіл вперше в цьому році відбувся в регіональній торговельній промисловій палаті. Для участі в круглому столі зареєструвалося понад 40 підприємців. Пріоритетні питання – розвиток бізнесу. Обговорили підприємці переваги для ведення бізнесу, якщо відновлять роботу аеропорту. Мережево не нитками, а гравером. Миколаївські майстри представили унікальний вид мистецтва – різьблення і травлення на яєчній шкарлупі. Виставка «Мережений Великдень» відкрилась у Миколаївському краєзнавчому музеї. Писанки в експозиції музею у весняні дні – це вже традиція. Попереду – головне православне свято – Великдень. Але цього разу традиційних писанок не було. У вітринах красувалися витвори різьбярів, які в якості матеріалу обрали шкарлупу яєць – курячі, гусячі, страусині і перепелині, прикрашені різьбою та малюнками. П'ятниця, 17 березня. 100 років з дня утворення Центральної Ради вперше відзначили на державному рівні. У Миколаєві з цієї нагоди громадськість зібралась біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Згадування подій буремних 17-18 років минулого століття на сьогодні як ніколи є актуальним. Україна знов має боронити свою незалежність. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся круглий стіл з питань торгівлі людьми. Організували захід правники. Серед запрошених – посадовці, громадські активісти та студентська молодь. Проблема работоргівлі залишається актуальною. На засіданні проаналізували гендерну та вікову специфіку груп населення, що входять до зони ризику. За статистикою, близько 25% українців, які виїжджають за кордон, потрапляють у рабство.
Жахлива аварія під Миколаєвом. На повній швидкості некерований військовий бензовоз врізався в магазин. Трагедія на дорозі сталася близько 15-ї на вулиці Веселинівській в Варваріці. Армійський бензовоз ЗІЛ влетів в зоомагазин. В результаті ДТП загинув військовослужбовець 90-го року народження, який сидів на пасажирському місці. За попередніми даними, причиною аварії стала відмова гальм на спуску. Водій бензовозу серйозно не постраждав. З робочим візитом Миколаїв відвідав депутат французького парламенту Бернар Лестерльян. Він зустрівся з місцевим підприємцем, який також родом із Франції. Обговорили план дій на подальше співробітництво. Рафаель Петті – корінний француз. Втім, у Миколаєві останні роки чоловік активно розвиває власний бізнес. Найближчим часом саме у Миколаєві на фабриці Рафаеля Петті створюватимуть нові будинки для жителів Африки, зокрема Беніну. Субота, 18 березня. Навчання для резервістів розпочались цього дня на одному з військових полігонів Миколаївщини. З самого ранку з'їжджались представники кожного з районів області. Це резервісти, які служили строкову службу або ж частину свого життя віддали армії, мають військові звання. У будь-якому випадку про армію знають не з чуток. Миколаївська інфекційна лікарня придбала сонячні колектори. Державний фонд регіонального розвитку за підтримки обласного бюджету придбав колектори, які за допомогою сонця виробляють електроенергію. Заклад зможе заощаджувати близько 200 тисяч гривень на рік. І миколаївські спортсмени повернулися з міжнародного турніру зі змішаних єдиноборств MMA Pro Ukraine – битва хрестоносців. 24 найсильніших спортсмени України та Білорусі зійшлись на арені у двобоях, троє з них – миколаївці. І всі вони повернулися до рідного міста з перемогою. І зараз ще одна наша постійна рубрика про роботу гарячої лінії керівника області Олексія Савченка. За тиждень з 10 по 16 березня на гарячу лінію голови облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 243 дзвінка. З них 207 – звернення фізичних осіб, 35 – анонімні повідомлення і ще одне звернення від імені громадської організації. У 129 випадках потрібна консультація. 62 звернення були оперативно вирішені, ще 52 зараз знаходяться на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше число звернень було отримано від жителів районів – 90 дзвінків, 43%. Ще 14 склали звернення жителів міст обласного значення – 30. Решта – 88, 43%, надійшли з міста Миколаєва. Основними темами звернень цього тижня стали комунальне господарство, комунальні послуги та соціальний захист населення – 20, 13 і 13% відповідно. Спільно ці теми посідають 46% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Братського, Снігурівського, Вітовського, Баштанського та Веселинівського районів. Основними темами по Братському району стали комунальні послуги, по Снігурівському – соціальний захист населення і проблеми з перевізниками. Основною темою звернень по Вітовському району також стали проблеми з перевізниками. Серед звернень по Баштанському і Веселинівському районам представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалася як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше дзвінків надійшло з міста Первомайська – 3,3 звернення на 10 тисяч. За ними йде Очаків – 2,9. З Миколаєва надійшло у середньому 1,6 дзвінка на 10 тисяч населення. Замикають список Южноукраїнськ і Вознесенськ – по 0,8-0,3 дзвінка на 10 тисяч населення відповідно. 4 мільярди 405 мільйонів 100 тисяч гривень. Такий дохід обласного бюджету за 2016 рік. За традицію посадовці запросили активістів, волонтерів та журналістів до адміністрації. Там усі начальники управлінь та департаментів публічно звітували перед громадою про надходження. І головне, зазначили про видатки своїх установ, зокрема, як перерозподілялись кошти та куди витрачались. До дохідної частини обласного бюджету у 2016 році надійшло податків і зборів майже 613 мільйонів гривень. Кошти були розподілені наступним чином. До загального фонду – 591 мільйон 600 тисяч гривень, а до спеціального – 21 мільйон 300 тисяч гривень. Структура обласного бюджету складена таким чином, що основним джерелом надходження обласного бюджету щодо дохідної частини є податок на доходи фізичних осіб. Він у нас в загальній структурі складає приблизно 76-77%.
Його надійшло в 2016 році 454,3 мільйона. Слідуючим наступним джерелом, яке є в обласному бюджеті, це податок на прибуток. Він складає близько 12%, якщо точно, то 11,8%. І решта мілкі. Основним бюджетоутворюючим джерелом загального фонду обласного бюджету є податок та збір на доходи з фізичних осіб. Він складає майже 75%. До показників 2015 року доходна частина збільшилась на 642,5 мільйона або на 17,1%. Разом з тим, в структурі доходів лише 13,9% це займають податки і збори, які надходять до обласного бюджету. Департамент освіти заявив про важливість придбання в минулому році 27 шкільних автобусів на загальну суму 37,6 мільйонів гривень. Таким чином, кожен з районів області отримав мінімум один автобус. Також зазначили, що новою статтею бюджету стало патріотичне виховання. На це було виділено 277 тисяч гривень. Видатки обласного бюджету на 2016 рік через департамент освіти відбувалося 429,8 мільйонів тисяч гривень. Тому що освіта передбачає тільки заклади освіти. У нас ще освіта галузі, що було у цифрах від Павловича, ще на культуру і на медицину. Це заклади інших управлінь освіти. Департамент соціального захисту відзвітував, за бюджетні гроші вони купили 15 квартир учасникам АТО та інвалідам третьої групи на суму 7,5 мільйонів гривень. А також, згідно програми «Турбота», придбали житло воїну-інтернаціоналісту за 700 тисяч гривень. Виплатили одноразову матеріальну допомогу дітям воїнів, які загинули на Сході, в розмірі 10 прожиткових мінімумів на загальну суму 192 тисячі гривень. На придбання медикаментів та продуктів харчування для підопічних наших установ, що становить 12,8 мільйона гривень, а також проведено інші видатки на утримання установ. Це 10,7 мільйона гривень. А саме було використано на придбання господарських товарів, миючих засобів та м'якого інвентарю. Посадовці звітують, фінансування видатків загального фонду обласного бюджету насамперед були скеровані на захищені статті. Це заробітна плата, придбання медикаментів та продуктів та сплата комунальних послуг. Відтак, кошти обласного бюджету були спрямовані на утримання 161 бюджетної установи, соціально-культурної сфери та соціального забезпечення. Наталя Приходько, Артем Белібов, спеціально для «Крапок над І». 7 мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше, ніж 200 тисяч. Обласна служба доріг намагається ремонтувати шляхи за кошти, які має. І звітує на засіданні колегії облдержадміністрації. Наша знімальна група побувала і на цьому засіданні, і проїхалась однією з найвідоміших в області доріг. Подробиці далі у матеріалі. Миколаївські дороги давно вже стали мемом у соціальних мережах. Ситуація, коли зі снігом зійшов і асфальт, повторюється вже кілька років. Капітального ремонту потребують траси Н-11 та М-14. Не менше проблем і на дорогах обласного значення. Голова облдержадміністрації закликав відкласти політичні амбіції і зайнятися корисною справою. Відтягувати ремонт як державних, так і доріг обласного значення вже немає куди. Хочу, щоб ми всі розуміли, скільки нам буде коштувати ремонт квадратного метра. Я хочу, щоб ми сьогодні всі розуміли, скільки нам буде коштувати будування дороги. А не так, знаєте, як ми тут порахували, бо там десь нам сказали, таке інше. Я вас не критикую, я допомагаю. Якщо раніше співфінансування ремонту автошляхів державного значення було заборонено законом, то з минулого року ця процедура дозволяється. Кожен район може виділити певну суму на реконструкцію доріг. І не тільки райони. Я, наприклад, я не згодний. Чому? Тому що всі гроші, які сьогодні ми маємо в адміністрації морських портів, вони взимаються з області. Знов таки залишається питання того, що великі підприємства сьогодні обслуговуються у нас в офісі великих платників податків. Це теж питання, яке сьогодні треба вирішувати. Сума, закладена державою, в 40 разів менша від потреби. Нестачу потрібно покрити з кишені області та районів. Субвенція з державного бюджету теж копійки – 1,2 мільярда гривень. В тому числі обсяг робіт з поточного середнього ремонту на трасу Н-11 Дніпропетровськ-Миколаївськ, це протяжні 16 кілометрів, 165 мільйонів, експлуатаційне утримання 97,2 мільйона гривень.
Це ямковий ремонт, покоси, прибирання, знаки і таке інше. За останній період з 10 по 16 березня філіями підрядного підприємства державного підприємства «Миколаївський облавтодор» на замовлення служби автомобільних доріг у Миколаївській області було ліквідовано понад 17 тисяч квадратних метрів ямковості на автомобільних дорогах загального користування. Але кабінетні звіти – те одне. Краще побачити, ніж почути. Ми знаходимося на одному з виїздів з Миколаєва. Тут проходять дві траси – М14 та Н14, які найчастіше фігурують у звітах дорожників, як шляхи, що перебувають у найгіршому стані. Траса Н14 або у народі Кіровоградська. Тут ми і побачили результат так званого ямкового ремонту. Його тут роблять кілька років поспіль. В якості матеріалів використовують буцу між ґрунту, переробного асфальту, дрібного щебеню. Якість ремонту сумнівна. Так виглядає вся відремонтована ділянка дороги. Автівки проїжджають обережно. Неуважність коштує дорого. Ремонтом ходової частини. Вантажівкам трохи легше через розміри. Водії легковиків вже ризикують, але їхати треба, хоч і такими дорогами. Цей ямковий ремонт не витримує навіть мого черевика, не говорячи вже про вантажівки. А сама відремонтована поверхня нагадує справжні місячні кратери. Нам також цей шлях дався важко. Автомобіль поринав і винирював з ям, що начебто вже засипані. Виникало одне запитання – як ремонтувати дорогу, що вона виглядає так, наче й не торкалась рука дорожника. Відповідь отримали майже одразу. Зустріли представників дорожньої служби, які займалися саме ямковим ремонтом. На розгортанні буту все і закінчилось. Утрамбовували насипане вантажівки, що проїжджали трасою. З часом тут знову утвориться чергова яма. Тож бачимо, що такий ямковий ремонт до першої ліпшої весняної зливи. Аби не бути голослівними, запитали про якісь миколаївських доріг у тих, хто ними найчастіше користується – водіїв. Ну, бачите, ось Яска, Водяна Лоріна, там взагалі не можна їхати. Хуже. Хуже вже нікуди. Б'ємо машини, солярку палимо, все палимо. Никудишні. Взагалі. Ну, це м'яко сказати, то никудишні. Скрізь однакові. Да. По всій Україні, напевно, мені кажуть, однакові дороги. І скрізь їх немає. Водії і порадили нам поїхати трохи далі, туди, де ще не була техніка дорожників. Поїхали і не пошкодували. Лячно було за автівку. Такими ямами важко просуватись навіть вантажівкам. Причому це одна з найбільш аварійних ділянок дороги. Тут завершується шматок асфальту. Для водія, який їде тут вперше і набрав пристойну швидкість, глибока яма є несподіванкою. З керуванням вдається впоратись не завжди. Ми теж проїхались, аби відчути все на власній шкірі. Тут давно вже зникло поняття права і ліва смуги руху. Все залежить від вихованості та обережності водія. А це теж Кіровоградська траса. 20 кілометрів рівного, як слово, асфальту. Ані горбиночки, ані тріщинки, ані ямочки. Летиш по ньому, як на крилах. По цій ділянці також їздять перевантажені фури. Її також пече наше південне сонце. А ремонт тут аж семирічної давнини. Чому ж це покриття таке майже ідеальне? Ми не експерти з будівництва доріг, але відповідь напрошується лише одна – якість робіт. Якщо це не так, то дорожники завжди можуть це заперечити. Загалом в обидва боки ми проїхали майже 100 кілометрів. Тож сказати, що знімальна група упереджено ставиться до миколаївських доріг, дорожників і вантажівок не можна. І знову повертаємось до засідання колегії. Зараз хочемо, щоб ви надали повністю інформацію, в тому числі по всіх місцевих бюджетах. Коли об'єднити десь там в один пул там декілька таких заказів, що туди можна привезти нормального виконавця. А на 100 тисяч, я ще раз говорю, ну не прийде потужна фірма розпрацювати. Під час звітів районів прозвучали суми, які ті готові виділити на ремонт доріг. Звичайно, що залежать вони від наповнення районних бюджетів і від рішення територіальних громад. І тут виявилися цікаві факти. Якщо в Первомайському районі кошти з цією метою почали виділяти ще в лютому, то в Очаківському на ремонт доріг не передбачено жодної копійки. Як пояснив голова райдержадміністрації, територіальні громади відмовились виділяти гроші. Реакція очільника області була різкою. За його словами, район може виділити 3 мільйони гривень. З обласного бюджету на ремонт доріг планується виділити понад 50 мільйонів гривень. Ці кошти будуть розподілені на кілька найбільш аварійних ділянок.
За останніми даними, служба автодоріг Миколаївської області оголосила результати тендера на закупівлю послуг експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення. Але в переліку відсутні траси М14 та Н14, тож поки ми поїздимо з таким ямковим ремонтом. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Руслан Іванов. Спеціально для щотижневика «Крапкинат.І». До речі, представники служби автомобільних доріг відмовились прийти до нас в студії і прокоментувати, яким чином відбувається цей ремонт. Ну, ми продовжуємо. Злагодження підрозділів територіальної оборони та підготовка до будь-яких неочікуваних військових ситуацій. Адже Миколаївщина – це фактично прикордонна територія. Дводенні навчання для резервістів відбулись на одному з військових полігонів Миколаївщини. Як готові до екстремальних умов колишні строковики, бачила і наша знімальна група. Подібні навчання вже проводились, але не настільки масштабно. Тим більше, що останні події в зоні ТО змушують бути готовими до всього. Користь буде Миколаївщини в тому, що сьогодні розширене навчання територіальної оборони, тому що ми знаємо, що територіальна оборона повинна захищати нас і в місті, але вона повинна і мати можливості захищати нас і в таких складних умовах. Тому ми знаємо, що у нас є певна можливість для висадки десанту 89 кілометрів. Тому ми сьогодні тут збираємось, так? Перше. Друге. Сьогодні відкрите навчання. Подивися, скільки людей ми зібрали. От, ми відбудовуємо те, що я раніше казав, це і оборона Миколаївщини, це і рух опору Миколаївщини. З самого ранку на полігон з'їжджались представники кожного з районів області. Це резервісти, які відслужили строкову службу або ж частину свого життя віддали армії, мають військові звання. В будь-якому випадку про армію знають не з чуток. Сергій Маслов – майор артилерії, зараз викладає в школі. Люди в цих ротах комплектуються з різних родів військ, може бути танкісти, артилерісти, але бойове злагодження, вони повинні відчути, що вони одне ціле, один підрозділ. Ну і, в принципі, заняття дуже цікаві. Кожним районним підрозділом командує голова райдержадміністрації. Саме йому потім передавати досвід таких навчань на місці. Правильне на нинішній день мероприятие, тому що ми проводили в Березанському районі у себе свої стрільби, у нас є свій полігон. Ну, сьогодні буде масштабний, можна провести взводні заняття по стрільбі групові, тим більше, що враг не дремлє. От, враг не так далеко від нас, і той, хто хоче мир, він завжди готується до війни. Якщо ми зараз не приймемо, не брали участь в цих навчаннях, от нам, мені, голові адміністрації, треба проводити такі навчання в районі. Усього ж на навчання приїхала майже 1000 резервістів. Два дні вони житимуть у наметах в умовах максимально наближених до бойових. До речі, саме це учасники змагань відчули одразу під час шикування. Вітальну промову голови облдержадміністрації перервали постріли та вибухи. Такий сюрприз підготували десантники 79-ки. Очільник області, який є головою Ради оборони, проаналізував дії резервістів. Вона трошки встряхнула всіх, зарядила позитивом. Всі зрозуміли, що це не гра, це польові умови. От. І зараз вибудовується оце територія наметового містечка. Це командний пункт, ви бачили його зараз. Це там, зараз теж я хочу, щоб потім ви показали глядачам, що там вибудовується інше містечко, де взагалі буде проходити, ну, певні дії. Сама ж програма навчань доволі насичена. Підготовлено 20 локацій. Розробляв її, як і планування табору, сам губернатор. Спирався на власний військовий досвід. Вони максимально, дійсно, вони максимально наближені. Чому? Тому що, ну дивіться, да? По-перше, працює диверсійна група. По-друге, ми зараз створили антидиверсійну групу. По-третє, працює їх розвідка, працює вже, зараз вже починає працювати наша розвідка. Друге питання, що з першої години ми переходимо на режим. І ви це теж побачите. Тобто все буде відбуватися по паролях, пересування по лагерю, по табору буде теж по паролях. Першим пунктом стали стрільби, причому зброя бойова. Для деяких учасників навчань це перша спроба стріляти бойовими. Прошу в першу чергу міри безпеки. Сьогодні всі ви будете тримати в руках зброю, бойову зброю, не навчальну. Тому керівнику на навчальних місцях особливу увагу
безпеку поводження зброєю. Відпрацювання інших локацій відбувалось не за годинами, а також спонтанно, як і диверсія. Олена Міщенко, Артем Білібов, спеціально для щотижневика «Крапкінат.І». Близько 50 питань було винесені на розгляд 17-ї сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Пленарні засідання планували провести в четвер і п'ятницю, але все пішло шкереберть. До початку сесії будівлю міськради пікетувала невелика група активістів з промовистими плакатами. Йшлося про вирішення локальних проблем. Чимало миколаївців прийшли і до зали засідань. Одну жінку, котра намагалась виступити з трибуни, не узгодивши своїх планів з депутатами чи міським головою, попросили залишити приміщення. Але про все, принаймні основне, по черзі. За давньою традицією, чи не найбільшу частину реального робочого часу сесії зайняло обговорення порядку денного. Паралельно торкалися багатьох актуальних питань. Депутатів закликали взяти участь у зборі коштів для лікування 13-річної Карини Драгомирової. Операцію необхідно провести у стислі терміни в Німеччині. Я розумію, з однієї сторони, що на сьогоднішній день в зв'язку з тяжкою ситуацією з страховкою нашої медицинської, з усіми проблемами, мабуть, часто є звернення до нас. И к вам, и к нам, и все уже от этого очень сильно устали. Вот. Но у нас нет, у меня, по крайней мере, нет другого выбора. Есть вариант помочь хоть одному человеку, есть вариант не помочь никому. Знов згадували про необхідність облаштування нового місця для міського цвинтаря. Говорили про скрутну ситуацію на підприємстві «Миколаївводоканал». Олександр Сінкевич зазначив, що за розміром тарифів на воду наше місто на 109-му місці зі 135, при тому, що воду отримуємо з Дніпра. До основного переліку сесійних завдань підійшли лише в обідній час, і відразу виникли перепони. Депутат Ростислав Філевський заявив, що більшість питань, запропонованих до розгляду сесійній залі, не були завчасно оприлюднені. Йдеться про обов'язковий термін у 20 діб, протягом яких пропоновані питання мають бути доступні на сайті міської ради. Принаймні 25 питань з 36 мають оновлення 3.03.2017 року. Тобто вони не провисіли 20 днів на сайті Миколаївської міської ради. Тим не менше, вони включені у порядок денний. Пояснення юридичної служби про те, що внесені нещодавно зміни не стосувалися основного змісту документів і були суто технічними, сприйняли далеко не всі депутати. Зрештою, вирішили відкласти на кілька годин розгляд питань, які викликали підозри, стосуються вони здебільшого земельних відносин, а розпочали з тих, що планували розглядати другого сесійного дня. Це, зокрема, план роботи міської ради на 2017 рік, звіт про виконання бюджету минулого року. Депутати також вирішили дещо полегшити життя миколаївським підприємцям, знизивши ставки місцевих зборів, єдиного податку і податку на нерухомість. Ставки місцевих податків пропорційно залежать від мінімальної заробітної плати. Тобто збільшення мінімальної заробітної плати вдвічі, само собою, потягнуло збільшення ставок податків також в двійному розмірі. Ми була проведена бізнесом, громадськими організаціями, була проведена велика робота щодо того, що ми ініціювали проведення роботи і винесення на сесію міської ради перегляд ставок в бік зниження. І ця сьогодні робота була вже підведення підсумків. Дуже було приємно бачити, коли депутати більшістю голосів підтримали нашу ініціативу. Каменем спотикання стало додане і, як стало помітно, непідготовлене питання. Жителі колишньої вулиці Карла Маркса, названої торік на честь митрополита Шептицького, вже кілька місяців звертаються до міської влади з проханням знов перейменувати. Запропонували нейтральну назву – вулиця Традиційна. Является ли улица собственностью или принадлежит решение о улице только жителям этой улицы? Или она является частью города, и именно жители всего города должны принимать это решение? На диво, протягом обговорення питання практично обійшлися без політичних спекуляцій. Хоча на допомозі жителям вулиці наполягали депутати від опозиційного блоку. І саме вони влаштували демарш після того, як, за словами Ігоря Дятлова, інші фракції порушили домовленість. В связи з тим, що у нас була така чоловічська договоренность між всіми руководителями фракції, що раз ми договорюємося підтримувати ті чи інші рішення, то мы их поддерживаем. Учитывая то, что коллеги с руководители с других фракций нарушили это слово, я не буду принимать участие в заседании руководителей фракции у вас в кабинете, и фракция «Оппозиционный блок» не будет принимать участие в сессии городского совета.
Міський голова оголосив перерву на півтори години. Насправді депутати повернулися до зали тільки через 4 години. За цей час земельна комісія визначилась, які питання з тих, що викликали сумніви, вже можна розглянути, а опозиціонери змінили свою принципову позицію щодо неучасті в сесії. Можливо, на це вплинула зустріч з головою обласної державної адміністрації. В будівлю через площу ходили мер і керівники фракцій. Зрештою, було знайдене соломонове рішення, котре, щоправда, пропонували і до перерви. Вулиці дають назву традиційна. Водночас вулиця, на якій будується греко-католицький храм, Променева, відтепер носитиме ім'я митрополита Шептицького. Це голосування мер назвав символом здатності миколаївців до об'єднання та компромісу. І все було б добре, якби не чергове порушення норми про 20-денний термін доступності сесійних питань перед винесенням до зали. Тобто існує ризик його відміни, як би ми комічно до цього не відносились. Второе, этот проект не пройшов профільну комісію, тому існують ризики відміни рішення. Сесія продовжиться, коли завершиться необхідна підготовка. Дату поки що не назвали. І, відповідно, схвалені рішення не набули чинності, адже процедура передбачає їх підписання міським головою та оприлюднення після закриття сесії. Федір Бондар, Андрій Заворотній, крапки над «і». І зараз у нас в студії людина, яка, як і всі депутати, була в сесійній залі протягом всієї сесії, зранку і до вечора. Це Валентина Ткаченко, голова правління обласного благодійного фонду «Доброта та довіра». Наскільки я знаю, Валентина весь цей час провела в сесійній залі не просто заради якоїсь цікавості, протягом 2 років. Валентина намагалася вирішити питання для аби отримати фонду. Приміщення так, для благодійного фонду, аби діти могли розвиватися і надалі. Власне, яка доля цього приміщення, з чого все починалося, і як нарешті вам вдалося вирішити це питання? Протягом 2 років, я нагадую, людина намагалася вирішити це питання. Ну, если многие зрители отслеживали наши сюжеты, которые мы с вами делали неоднократно. Собственно, да, мы неоднократно делали сюжеты, мы отслеживали ситуацию с первого дня и до последнего. Да. Что когда-то еще, будучи там беременна третьим ребенком, я пришла просить помещение небольшое для того, чтобы, так как наш фонд детский, и в основном его прямое направление – это культурное развитие детей, это хореография, вокал, мы очень много шьемся, очень много выступаемся, а костюмы хранить негде, костюмы шить негде, реставрировать и обшивать – это достаточно, ну, как бы, время, место, все тому подобное. Ну, я думаю, стоит сказать, какие дети занимаются на базе фонда. Когда-то был создан фонд для детей, которые бы могли бы получать профессиональное развитие. Это дети малообеспеченные, там дети многодетные, это дети-инвалиды, это дети-переселенцы. Почему конкретно эта сфера? Потому что, к сожалению, у нас очень много есть профессиональных ансамблей и хороших педагогов, но очень часто бывает так, что это все платно. Платно участие, платно... Они недоступны для тех детей, которые занимаются в вашем фонде. Да. Потому что, исходя из того, что как бы я сама мама 4 детей, я понимаю, что, допустим, я бы не смогла своего ребенка дать в профессиональный какой-то коллектив, потому что нужно будет его шить, на костюмы мы должны сдать, выехать на транспорт, заплатить где-то на какое-то участие тоже нужно, мы должны будем оплатить, и плюс за обучение. Это создаст очень большой, ну, дискомфорт моей семье, да, ну, моему бюджету. Если, допустим, у нас, допустим, работает либо папа, либо кто-то один, что ты там в декрете как бы находишься, я понимаю, а дети должны развиваться, многие говорят, что получается там трудные подростки, они там находятся на улице. Мы доказали за практически уже 4 года существования фонда, что такие дети, они очень талантливые. Это звездочки, которые начинали всего 6 человек на нашей базе, сейчас их 62 человека, и это не предел будет. Мы уже не просто даем концерты и выезжаем по области, радуем реабилитационные центры, либо детские дома. Мы уже выезжали профессионально на международные конкурсы, все украинские, и возвращались со вторыми местами. Ну, собственно, давайте вернемся к помещению. Будучи пришла на сессию, я просила, чтобы мы выделили небольшое помещение для хранения и реставрации пошива костюмов. В принципе, тогда должно было быть около 40, ну, максимум 50 квадратов. Небольшое, чтобы мы могли хоть как-то где-то это все хранить, потому что база у нас находится при 34-й школе, где мы только танцуем, а все это хранить инвентарь и костюмы, к сожалению, это приходится мне у себя дома.
ну, как бы это создает неудобство. Шьется, шьемся мы наши швеи. Учитывая количество детей, количество танцев, костюмы разные, да, да. Это, шьемся мы у нашей швеи, которая тоже, вот, знаете, как бы двое детей, и у нее сын инвалид, да, аутист, и она пытается и помочь нам, и уделить. Девочки приходят и помогают, то есть в этом плане. И из своего жилого помещения она одну комнату выделила практически полностью под пошив наших костюмов. То есть, получается, кроемся там, шьемся там. Это, конечно, создает очень большой дискомфорт, а дети выходят профессионально, и это должно быть оцениться. Я пришла и просила, дайте нам, пожалуйста, небольшое помещение для того, чтобы мы могли где-то как-то быть. Прошло, наверное, где-то около года, я не получила ответа. Потом я начала постоянно приходить на сессии, просить 3 минуты слова на трибуне, чтобы просто достучаться со слезами на глазах. Я помню, наконец они проголосовали, чтобы да, если я найду помещение, которое есть в списках в коммунальной собственности, они рассмотрят этот вопрос. Помните сюжет, когда мы вас пригласили? Первое помещение, которое нам вроде бы как предоставили в списке, это разрушенный наркопритон. Ну, собственно, да, помещение и его расположение, и его метраж, в общем-то, вам подходили. Но другой вопрос, что там не было ни окон, ни дверей, ни крыши, да, ни коммуникаций. Горевшая для ворана. Для благотворительного фонда, который, в общем-то, ну, не получает никакого... Не ведет коммерческую деятельность. Не ведет коммерческой деятельности, отремонтировать все это. Да, и, просто даже окна поставить, это было бы невозможно. То есть я была, конечно, в шоке, потому что слезы выступили, потому что я понимала, что денег у меня нет, и такое предложить детскому фонду, для меня это просто сказать, было просто шок. Какая-то такая вершина цинизма, наверное. Да. И обратно мы еще где-то, ну, месяцев 7 ходили, рассматривали разные помещения. Потом, наконец-то, мы увидели новые списки помещений и начали быстренько, ну, как бы, про них просматривать, то есть, как бы, которые мы могли бы подойти. На тот момент только-только освободилось помещение на 7-й поперечной 3, это бывшее управление юстиции. Там квадратура 300 квадратов, но в связи с тем, что они были расположены как бы отдельными комнатами, то есть около 50 квадратов, как бы получается комната, из нее переходящая еще одна маленькая комната, нам подходила, то есть отдельно как бы стоящая с общего коридора общего пользования получается. Мы написали письмо. Собрали все документы. Собрали все документы, подписали технические, там предоставили свои документы. Это было в июне того года. Через полгода, после того, когда мы сдали все документы, нас пригласили только тогда на профильную комиссию. Мы 2 раза ходили на профильную комиссию, потому что, как всегда, было все как бы вроде бы как это не так, но добились. Потому что я же, когда приходила, депутаты уже на меня смотрели, и у них уже просто, знаете, как глаз дергался. Но я сказала, что я не отступлю, потому что это дети, я за них в ответе. Они действительно, ну, должны заслуживать хоть немножко уважения, внимания от нашего управления. Я прошла профильную комиссию, мне сказали, да, профильную комиссию я прошла в сентябре того года. И вот посмотрите, с сентября того года и по сегодня, по день сессии, да, по четверг, по 16 число, по 16 марта, ни разу не выносилось на голосование этот вопрос. Почему? Постоянно договор позочки, эти вопросы не выносились на голосование сессии. Говорят, то документы были потеряны, то не время голосовать, то земельная ваши комиссия. Ваши документы были потеряны. Да. То земельная комиссия, которая не касалась коммунальной собственности, то коммунальная собственность, которая не касалась именно позочки, то потом коммунальщики говорили, что это депутаты плохие, они не хотят голосовать. Я приходила на сессии, я вот чуть бы за руки не ловила депутатов и говорю: вот скажите, почему, я пойму, просто обоснуйте, почему вы не хотите голосовать? Они говорят, да нет, это все вопросы, которые выносятся у нас, ну, вопросы, которые мы должны обсуждать, мы их обязательно рассматриваем в любом порядке. Да, нет, но мы их рассматриваем. Мы не можем сказать, что мы не хотим голосовать. Нам просто их не подают. Я обратно возвращаюсь в коммунальную собственность, те говорят, типа, нам сказали, пока их не выносить. Кто сказал? То есть вот это вот все оставалось на таком, я каждый раз, каждый месяц приходила. И наконец-то, когда я узнала, о боже, наконец-то в этой сессии должна рассмотреться наша позочка. И, ну, получается, оно шло одним файлом, там, где 6 разных организаций. И то пытались отменить. Да, я пришла на сессию, такая счастливая, довольная. Думаю, ну все, сегодня наш фонд, наконец-то я что-то услышу. И тут господин Филевский поднимает вопрос снять 6 вопросов, в одном из которых стоял файл с нашей позочки, ну, у нас и других предприятий. То есть я поняла, что это невозможно, потому что если они сейчас перенесут на неопределенный срок, это обратно будет годы, которые я просто этого не добьюсь. Я начала подходить до депутатов и попросила, чтобы они просто поддержали не только проект мой, проект «Добрая шафа», который, ну, требует. Там еще были 2 благотворительных фонда инвалидов и детей. С какое-то отношение к благотворительным фондам вот по остаточному принципу?
Мне кажется, это просто, наверное, скорее не отношение к фондам, а коммунальной собственности, которую они не хотят по какой-то причине выделять нам. Может быть, они ее рассматривают для себя, может быть, какую-то коммерческую деятельность, либо еще для каких-то вопросов. То есть есть помещения, которые, вот, знаете, очень трудно добиваются, лишь только потому, что они их просто для чего-то или как-то придерживают, удерживают, либо прикрывают. То есть я не боюсь этого говорить, потому что я уже прошла 2 года слез, истерик и всего остального, и я буду этого добиваться, потому что это нужно не мне в первую очередь, это нужно моему фонду, моим детям, за которые я несу ответственность. И дети доказали, что они заслуживают этого. Валентина, мне подсказывают, что у нас не очень много времени осталось. Ключи от помещения вы получили, собственно, сессия-то вот... Сессия, да, прошла, и я хочу сказать, что она прошла очень интересно, в связи с тем, что если бы не оппозиционный блок и наш край, они сказали, что они вообще не будут голосовать, если не вернут эти файлы, ничего бы вообще бы не было. Но в конце концов, после там 8 часов мы ушли, и нам сказали, да, но ключи я еще не получила, и я так думаю, что, наверное, еще их долго не получу, потому что сказали, что они должны внутренне привести, потом они должны заключить договор, и потом, но... Я вот вас приглашаю сделать сюжеты относительно того, как мы получим, заключим договор, и когда нам дадут ключи, и какое это помещение будет, чтобы представить общественности действительно, что нам дали, потому что как бы в документах я видела небольшие изменения, что нам посчитали квадратуру, коридор общего пользования, который должна бы, он считается общего пользования, он не может идти квадратуру, которая идет в аренду. Уменьшили метраж, допустим. И вот это вот все вот эти нюансы, которые я хотела бы увидеть в договоре, которые... Какие-то такие волшебные трансформации происходят в горосполкоме? Ну, знаете, только не только в этом, как говорится, отделе. У нас еще есть и транспортное дело, и другие отделы, которые вот живут сами себе, на них нет управы. То мы можем всем отделам уйти в отпуск, то что-то там еще. Но, вы знаете, я сама мама детей, и у меня на фонде есть дети непростые, но они заслуживают, еще раз повторяю, внимания, и я буду добиваться до последнего для того, чтобы им что-то действительно могли дать, не просто так, потому что они этого заслуживают. Ну, що ж, Валентина, я дякую за те, що завітали до студії. Цікаво буде і цей матеріал відзняти. Я вас приглашаю. Так, ми будемо перерізати стрічку разом з вами, я на це сподіваюся. А ваш досвід, як вирішувати питання, треба це робити взагалі окремим матеріалом. Я дякую за те, що завітали до нашої студії, дякую за те, що знайшли час. Ну, а з вами прощаємося, продовжуємо випуск. Бути чи не бути новому кладовищу Миколаєві. Вчора зранку жителі мікрорайону Кульбакине та Широка Балка зібрались на, так би мовити, громадські слухання. Хоча представники міської влади запевняють, це не так. Громадські слухання ще попереду. А ця зустріч з громадою – відкритий діалог та можливість поставити питання та почути компетентну відповідь. Незважаючи на суботній ранок, біля міського палацу творчості учнів багатолюдно. Миколаївці з віддалених районів міста з'їжджаються на автобусах. Місце розташування майбутнього кладовища – головна тема зібрання. Так як ми в письменному виді не отримали відповіді від людей, які живуть на цій території, ми вирішили в рамках цього постановлення провести інформаційні публічні мероприятия в рамках общественных слушаний. Перед початком – обов'язкова реєстрація. Ім'я, прізвище по батькові та паспортні дані. Потім усі відомості вносяться до єдиного списку. Вже відомо про понад 1000 осіб. Люди прийшли висловити власну думку щодо будівництва нового кладовища. Чому проти? Тому що, ну, во-первых, це дуже близько до мам. Во-вторых, кладбище будет находиться на холме. То есть понятно, что все, что будет разлагаться, все трупные яды будут стекать в низину, к домам поближе. Во-вторых, у нас настолько нехорошие трубы проходят, и настолько близко там расположены сточные воды, насколько я знаю, что тоже от этого пользы никакой не будет. В залі немає вільних місць, усі проходи зайняті. Більшість присутніх – це мешканці мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка. У президії – миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, його заступники, головний архітектор Миколаєва Ганна Палеха, директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк та депутати міської ради. Запросили на сцену і представника від громади. Давайте не превращати сьогоднішнє зібрання в какие-то там политические игрища. Нам нужно решить вопрос, решаем, не кричим, не перебиваем, работаем толерантно, быстро, решаем вопросы и расходимся.
Головний архітектор Миколаєва Ганна Палеха представила присутнім 5 варіантів місць, які розглядаються сьогодні міською владою під розміщення нового кладовища. Серед них – село Калинівка, село Корониха, мікрорайон Матвіївка, вулиця Херсонське шосе та мікрорайон Кульбакине, який вже став скандальним у зв'язку з протестами місцевих жителів. В той же час директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк зауважив, через 2 місяці не буде де ховати людей. На території міста є 14 кладовищ, втім, тільки одне відкритого типу. Тому ситуація критична. На даний момент захоронення відбувається безпрепятственно на новому Матвіївському кладовищі, де наряду з погребенням умершого чоловіка обеспечується також рядом ще одне місце, і проблем на даний момент захоронення немає. Но є проблеми з самим цим об'єктом, оскільки він не приспособлений до такої нагрузки. Під'їзні пути легко розмокають і територія його скоро закінчиться. В результаті виступів та спорів учасники слухань проголосували на підготовлених бюлетенях, в яких пропонувалося вибрати, де бути міському кладовищу, що робити з територією біля мікрорайону Намив, житлові будинки, парк, промислова зона або цвинтар, і чи будувати в Миколаєві крематорій. На зауваження присутніх про те, що в залі більшість людей – це жителі мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка, і чому вони повинні вирішувати за все місце, де буде новий цвинтар, міський голова зазначив, що тут не приймається жодного остаточного рішення. Користуючись нагодою, опитується громадськість. Поки хтось мріє про безвізовий режим, хтось скаржиться на те, що нашої продукції на європейському ринку ніхто не чекає, інші беруть і роблять. Вже понад 2 роки підприємство з Новоодеського району експортує свою продукцію, в тому числі до країн ЄС. Підприємство створили наприкінці 2014 року, і експортна орієнтованість була закладена одразу, адже фірма розбудовувалась за кошти зарубіжних інвесторів. Все дуже просто. Ну, по-перше, коли підприємство працює, в нього є місце, офіс, виробнича база, де воно є, його завжди можна перевірити, до нього можна приїхати, це наша позиція. Тобто ми сказали інвесторам, приїжджайте до нас, ми вас запрошуємо, подивіться, що ми можемо, розгляньте певні гарантії, ми їх розглянули, ці певні гарантії, під ці гарантії ми взяли свої зобов'язання, під ці зобов'язання посіяли, виростили, закупили обладнання і почали виготовляти нормальну якісну продукцію. Сучасні технології, екологічна чистота і постійний контроль якості забезпечують розвиток підприємства. Якщо йдеться про продукти харчування, дрібниць не існує. В першу чергу перевіряємо вологу, засміченість, натуру, кислотка у соняшника. Ну, якщо в сезон, то дуже багато, звісно. Ну, так, у такий період то трошки менше. Ну, багато. За день буває і по 100 аналізів, і навіть більше. Понад 2/3 продукції підприємство експортує, але в південних областях України також можна її придбати. Що стосується території України, ми працюємо на регіональному рівні. Це Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Одеська областя. Це 4 області, де на сьогоднішній день представлені в мережах. От. І працюємо по тендерному направленню. Це школи, садики, забезпечення. От. І маємо свою дистриб'юцію. Таким чином скорочується шлях до споживача. Немає додаткових ланок у вигляді чужих дистриб'юторських мереж. А 70% продукції реалізують за кордоном. В країнах Середньої Азії, в Туреччині, Молдові, а також в Європейському Союзі. В Литві, Німеччині, Румунії, Чехії. Поки що експортують насіння соняшника та гречку, але планують розширити цей асортимент. В чому складність на сьогоднішній день вийти на Євросоюз? Тому що кожен клієнт, який хоче на сьогоднішній день законтрактуватися, хоче співпрацювати з нами як з поставщиком, він проводить внутрішній і зовнішній аудит компанії. Аудит починається, перше, що це перепровірка всієї адміністративної роботи підприємства. Другий момент – це перепровірка підприємства, як що стосується законодавства, всієї роботи по закону. І третій момент – це йде вже виробництво. Тобто по цим 7-3 рівням підприємство повинно виходити по 5-бальній шкалі мінімум на 4 з плюсом.
холдингу, до якого належить Фанчі Інвест, близько 300 працівників. Продукція, що потім переробляється, вирощується на 9,5 тисячах гектарів у Миколаївській та Херсонській областях. Особливо стежить за екологічною чистотою сировини та виробництва. Жодних фумігаторів та подібних способів хімічної обробки не застосовують. Так само, як і додатків, популярних серед виробників, наприклад, макаронних виробів. Вот тестомесная машина, вот сейчас пересыпается тесто, засыпается мука сеяная, мы ее просеиваем определенное количество, так же самое, в принципе, там вода, мука и больше ничего такого нету, абсолютно. Вода у нас фильтрованная, проходит через фильтры, теплая, заливается, 20 минут вымешивается, потом пересыпается в другой бункер и выдавливается в любой вид, какой нам надо. В данный момент вы видите рожки. Запровадивши альтернативний спосіб опалення, котельні підприємства працює на гранулах власного виробництва із сировинних відходів, економлять до 500 000 гривень на рік. По суті, два котла, які ви зараз бачите, вони опалюють повністю все підприємство. Тобто люди працюють в теплі, відповідно, не так хворіють, ну і комфортно себе відчувають. І система повністю автономна, по суті, навіть якщо не буде живлення від мережі, на цей випадок у нас є маленький генератор, який живить котли. Тобто все одно тепло ми маємо постійно. Майже забуте визначення «соціально відповідальне підприємство» цілком стосується цієї фірми. Наша компанія займається соціальним направленням по підтримці дітей Миколаївщини, по підтримці дітей України і не тільки дітей. Тобто я можу назвати приклади того, що ми задіяні в будові відкритті дитячих майданчиків, постійно тримаємо зв'язок із очільниками нашої влади, знаємо потреби їх, їздимо, відвідуємо будинки інтернату. То ось недавно приїхали із Олешківського будинку інтернату для дітей. До речі, існуючих площ, в першу чергу складів, підприємству вже не вистачає, будують новий. В Україні насправді якісних складських приміщень, якщо об'єктивно говорити, навіть за гроші неможливо орендувати, тому що якісних приміщень просто не існує. Все, що є, в більшості своїх випадків на 95% складається з пострадянського простору. Послухаєш цього керівника, начебто все просто. Вирішив, поставив собі мету і здійснюєш. Хоча об'єктивні труднощі, звісно, відчуває і він. В першу чергу йдеться про те, що держава жодним чином не сприяє тому, щоб подібних підприємств ставало більше. Функція держави не повинна контролювати щось, вона повинна забезпечити відповідний макроекономічний клімат. І економіка буде розвиватися сама по собі, створити просто умови, при яких би, скажімо так, будуть правильно розраховуватися і видаткова, і розрахункова частина внутрі країни. Це як зі сторони бізнесу, і за сторони всього. В нас складнощі в тому, що це ні для кого не секрет, що надзвичайно важкий економічний кризис. Перше, міняється податкове законодавство, постійно міняється. Друге, робляться певні складнощі в дозвільних документах. Наприклад, в Європейському Союзі набагато простіше і понятніше система, як отримати дозвіл на випуск тої чи іншої продукції. Тому, каже, так мало підприємств займаються переробкою. Простіше виростити зерно і продати за кордон. Нових робочих місць та доданої вартості не створюєш, а зиск маєш. Федір Бондар, Олександр Пан, крапки над «і». Миколаїв відомий у всьому світі нашими спортсменами з кікбоксингу. Точніше, так званого аерокікбоксингу. З жодних змагань наші юні спортсмени не повертаються без кубків та медалей. Сьогодні зранку діти прийшли на звичайне тренування, а у залі на татамі сюрприз. До Миколаєва приїхав головний суддя татамі дисциплін Брайан Бек. Він очолює комітет татамі дисципліни, склав правила музичних форм, працює в Британській академії бойових мистецтв. Власне, цей матеріал готовий до ефіру, але наш час вже вичерпано, тому ви зможете його подивитися завтра в телевізійних новинах Миколаївщини. Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, хай щастить!